Шановні співпрацівники Міністерства внутрішніх справ України, всі підрозділи, також Служби безпеки України, я зараз звертаюсь до вас у своїй робочій обстановці для того, щоб ви почули мій меседж. Звертаюся до вас як командир закордонних частин Української повстанської армії, організації, яка не зареєстрована в державних реєстрах України, яка створена за кордоном, небайдужими діаспорянами, які втомилися від того безчинства і беззаконня, яке відбувається в Україні за останніх дуже багато років. Ви є свідками, багато з вас є свідками, деякі з вас є учасниками цього беззаконня і цього свавілля. Я хочу вас попередити і пояснити дещо вам, тому що ви, можливо, чули про те, що відбувався перший національний український конгрес. Ви, деякі з вас, чули про те, що цей конгрес визнав, наприклад, МВС та прокуратуру злочинними організаціями. Я хочу, щоб ви це почули від мене, а не споживали інформацію, яку хтось для вас переживав, додав своєї слини і кладе вам в рот. Що означає те, що МВС визнано злочинною організацією? Це означає, що в лавах цієї організації відбуваються системні, генеровані, сплановані і виконані саме співпрацівниками цієї організації кримінальні, наголошую, злочини, вплоть до вбивства людей. Багато з вас в лавах МВС бачили, як з'являються і як зникають тітушки. Багато з вас знає, що ваше керівництво веде подвійну гру, порушує закони України, пояснюючи це тим, що таким чином і лише таким чином можна зберегти, наприклад, українську державність або порядок на вулицях. Ви повинні розуміти, що коли з будь-якою світлою метою люди перетинають червону лінію чесності, порядності, то цей перетин повинен отримувати нульову толерантність з боку суспільства, частиною котрого ви є. Ви давали присягу українському народу, всі безвиключно. Ви служите українському народу, а не вашому безпосередньому начальнику. Просто так сталося, що він став вашим командиром. Зараз почнеться період так званого міжвладдя. Зараз почнеться момент, коли буде обрано іншого президента, але старий президент ще буде виконувати майже місяць свої обов'язки. В цей момент почнеться знищення доказів злочинної діяльності попередньої влади, як це відбувалося вже не раз. Я звертаюся до тих, хто має совість і честь. Я знаю вас багато, як в лавах Служби безпеки України, так і в лавах МВС. Я знаю, що вашу чесність засунули дуже жорсткі металеві рамки системи, що ваші ініціативи саботували і вам багато разів запропонували заспокоїтися і плисти по течі. Я знаю, ви там є, я знаю, скільки з вас звідти пішло, а скільки з вас порядних, нормальних людей, які прийшли служити та захищати, в тих лавах ще є і присутні. Я прошу вас з вашим кваліфікаційним рівнем фіксувати абсолютно будь-які спроби знищення те, що пізніше може бути доказами в суді злочинної діяльності. Я знаю, що багатьох з вас змусили бути частиною злочинів. Я знаю, що ще під час міліції намагалися кожного співпрацівника змусити
взяти хабаря для того, щоб відбувалася кругова порука, для того, щоб людина була затиснута відчуттям вини і відчуттям страху перед покаранням. Я не можу вам гарантувати, але я вам обіцяю, що адекватні люди, які прийдуть до влади, запропонують програму справжньої реабілітації для тих, кого змусили бути частиною злочину. Я знаю, що багатьом неприємно і навіть страшно, що те, що ви робили в минулому, може сплисти на поверхню. Я буду лобіювати процес, під час котрого ви самі можете заявити про те, що ви були частиною того чи іншого правопорушення, який повинен закінчуватися, я сподіваюся, в багатьох випадках тим, що просто можна знайти людину, яка від цього потерпіла, і те, що ви про це перше заявили і вибачилися перед людиною або перед його сім'єю, я думаю, це буде шляхом до прощення, до скасування кримінальної відповідальності, до можливості продовжити свою службу в лавах правоохоронних органів і до того, щоб в вашому серці та в серці тих, хто від вас постраждав, наступив спокій та тиша. Я думаю, що така програма цілком має мати місце. І я буду боротися за те, щоб така програма була застосована в процесі люстрації та очищення правоохоронних органів України. Я прошу вас фіксувати і надавати інформацію по будь-яким спробам знищення документальних матеріальних доказів кримінальних правопорушень, які відбувалися під час постмайданного, вже не кажучи до Майдану, абсолютного свавілля. Зараз почнуть палити документи, зараз почнуть витирати, підтирати щось в датабазах. Я вас дуже прошу. Вже не кажучи про те, що ви будете мати таку інформацію, вже буде квитком нове життя. Інформацію ви можете надсилати на систему приватних меседжів на сторінку під назвою «Розвідка ЗЧУПА». Повторюю, «Розвідка ЗЧУПА». В Фейсбуці є така сторінка. Для захисту вашої ідентифікації, коли це потрібно, якщо вам може загрожувати небезпека, ви можете легко відкрити нову поштову скриньку, створити новий аккаунт на Фейсбуці і, користуючись цим аккаунтом і системою меседжів, надати інформацію. Я не буду вас вчити, як цю інформацію збирати. Як професіонал, ви прекрасно знаєте, що будь-який злочин має географічне розташування, час події та прізвище, ім'я по батькові підозрюваного. Відносно того, що МВС було оголошено злочинною організацією. Звісно, це не означає автоматично, що всі співпрацівники МВС є злочинцями. І ті, хто вам про це каже, вони займаються тим, чим вони займалися багато років – брехнею і промиванням мізків. Звісно, що до співпрацівника МВС при процесі очищення та люстрації будуть, скажімо так, додаткові запитання, аніж до звичайного пересічного громадянина України. МВС було визнано злочинну організацію після того, як було багато свідчень та фактів системного порушення закону. Ви прекрасно все знаєте, знаходячись в самій організації. Не повинен вам читати з цього приводу лекції. І я прошу вас, щоб ваше кланова співдружність, чи як це назвати, що є абсолютно нормальним явищем, саме солідарність, цехова так звана солідарність, притаманна як співпрацівникам ФБР,
як працівникам американської поліції, Міністерства оборони країни, багатьом іншим державним установам, це є абсолютно нормальне явище. Але не дозволяйте своїй совісті перетинати тонку червону лінію. Не дозволяйте це робити. Бо є солідарність, а є obstruction of justice, тобто перепони для того, щоб сталася справедливість юридична, і є collaboration, де ви можете стати співучасником злочину. Будь ласка, зараз буде зміна влади, сама справжня. Ваше керівництво буде змінено, незважаючи на всі намагання загравати з новою командою. Я впевнений в тому, що там знаходяться розумні люди, які не дозволять себе обманути. Кількість злочинів, кількість службових фальсифікацій за ці 5 років відбулася колосально. Ви все це прекрасно знаєте, багато чого сталося на ваших очах. Я вас прошу пам'ятати про присягу. Це не просто красиві слова, як комусь здається. Я вас прошу згадати той час, коли багато з вас з молодими палаючими серцями йшли служити народу України. Багато з вас розочарувалося, багато з вас, може, навіть зламалося і підкорилося тим неправильним і жорстоким і нелюдським умовам, в які вас помістили. Я прекрасно знаю, які довжелезні години, наприклад, працюють співпрацівники МВС. Я знаю, як у вас не вистачає людей і вас змушують патрулювати багато годин без нормальних вихідних, без нормального відпочинку. За символічну плату, бо це не є плата справжньому професіоналу правоохоронних органів. Я знаю, що стрес накопичується. Я знаю, що з'являється злість, яку дуже важко вилити на своїх командирів, тому що вони все ж таки недосяжні, а набагато легше цю злість спустити цей пар на якогось пересічного громадянина, який допустив якусь помилку або правопорушення. Я звертаюсь до вас заради майбутнього, як країни, де ви мешкаєте, як вашого власного майбутнього, так і всіх навколо вас. Будь ласка, ваш обов'язок фіксувати, документувати. І коли буде очищення правоохоронних органів і буде нарешті запрацює справжня, а не кишенькова прокуратура, всі ці факти повинно суспільство отримати і зробити відповідні висновки. Зараз ще немає процесів люстрації та очищення тих, хто повинен робити слідчі дії. Тому я прошу, запрошую і пропоную вам інформацію, яку свідком котрого порушення закону, знищення архівів, наприклад, да, знищення речових доказів, таємної змови, конспірації, якої ви є, будь ласка, надсилайте, повторюю, систему меседжів, сторінки на Фейсбуці під назвою «Розвідка ЗЧ УПА». Дякую за увагу і слава Україні!